Найвідоміший український яхтсмен, триразовий олімпійський чемпіон Валентин Манкін не розлучається з вітрильництвом і у відпустці. Після участі у Windmaster регаті його очікує неминуче повернення до Італії на робоче місце. Сьогодні переможці Олімпіади у Мехіко, Монреалі та Москві 73, але він випромінює жагу до життя, що той юнга. Добру основу було закладено, посміхається Манкін, хоча було то у далеких 50-х, коли він прийшов у секцію до Сергія Машовця. Нему я прийшов до САФ в 55-му году, і от він всю основу заложив всіх взглядів і всіх моїх успіхів. Навіть коли він був мальчиком, воля цього мальчика вже була волею мужчини. Він в стані був робити те, чого не робили багато взрослі опитні яхтсмени. От всіх остальних його відлічало те, що не було ніколи такого випадку в тренуванні, чтобы Манкин не выполнил задание. Самое трудное в парусе поставить задачу, что делать. И как-то Сергей мне сказал, ты завтра пойдешь на Десну и обратно там с Досафа. А был ветер, встречный северный ветер, очень сильный, и дождь, и течение 4 узла. Мне пришлось 4, почти 5 часов лавировать против этого течения в дождь, в ураганный ветер, против всех этих сил природы обогнуть самому баки на Десне и за 15 минут вернуться на водную базу попутным курсом в этот ураган одному. Я шел гордо по Хрещатику, я выполнил задачу. Главное быть, как сказать, честным сам по отношению к себе. Манкін увійшов в історію світового вітрильництва як яхтсмен, що виграв Олімпіаду у трьох різних класах. Щоправда, майстру важко дався перехід з любителів у професіонали. Это было на Подоле, я помню, когда мне первый раз дали стипендию, тогда, помню, 60 рублей, я чувствовал, как будто они мне жгли. Потому что Серега учил нас, что спорт ты отдаешь спорту. И вдруг первый раз мне заплатили зарплату. И я чувствовал, конечно, деньги нужны, потому что первая моя работа была сторожем на водной станции, 315 рублей по-старому. Манкін не був найталановитішим у секції, але міг проводити на воді у пошуках вітру день і ніч. Легендарний яхтсмен зізнається, що спочатку не знав метеорології, але намагався бути спостережливим і врешті-решт навчився бачити вітер. Коли біле море, коли воно штормить, коли приходиться відкривати з останніх сил, коли скорость яхти максимальна і тільки летить над волнами, таке відчуття, що жизнь не проходит мимо. Но ничто не может сравниться с гонкой в штормовую погоду. Даже запах моря, вот сейчас он пахнет, как будто свежий расколотый арбуз. В гонках я почти никогда не поднимаю головы от моря. Волны — это как интересный роман. Каждая страница новая. По волнам, по морю я читаю следы ветра. Когда очень хорошая форма, то мне кажется, что вижу его, как будто он цветной. Сильнее. На ровних ногах, на ровних. Що? І руку. Футбол бере масовістю, вітрильництво шляхетністю. Про Пеле знають всі у світі. Манкін в Україні для багатьох постать невідома. Втім, для цілеспрямованих приклад для наслідування він ідеальний. Коли я крутив поворот, я не смотрел на руль. Руль сам прилипав к моїм рукам. Коли я бросав взгляд, я видел любое змінення дыма. И всего этого вопроса. И при том у меня был взгляд. Если ты меня обогнал, я смотрел на тебя. И почему? Если ты тренируешься 5 раз, я буду 10 раз. Ты 10, я буду 100 раз. Когда я мечтал выиграть Олимпиаду, американцы будут тренироваться 100 раз, я буду 2000. Они будут 10 тысяч, и не будем говорить ни о чем другом. И 4 Олимпиады, они нигде не приблизились ко мне. Сьогодні Манкін працює в Італії вже упродовж 19 років, допомагає їхній збірній, створив свій клуб. Здається, він просто уникає вільного часу, адже бути наодинці із собою – це думати про батьківщину. От як тільки ми уїдемо з відпуску, у мене зараз відпуск, ми одразу відсчитуємо дні, коли ми знову в сентябрі повернемося на Русановку. Там немає порівняння. Там немає друзів, немає близьких, там роботи. Бензин кончится в мире, а паруса и ветер бесконечный. Сколько угодно, столько ветра. И будущее, мне кажется, все-таки в море, потому что после трудового дня поспорить с ветром, можешь на следующий день лучше работать, трудиться. Вообще, парус может дарить всем людям радость, без исключения. Руслан Звірин, телеканал «Київ».